Анна Солоченко, лікар-кардіолог, лікар, лікар яка веде ще й свій блог і розказує, пояснює людям ну як краще себе відчувати. Що для цього треба робити? У котрі ви прокидаєтесь? Як ваш ранок проходить? Прокидаюсь десь 6.20-6.30. Дуже я дуже швидко сереблю, тому що не настигаю і іноді. І вже в 7.30 десь я на роботі, тобто. Ранок проходить дуже стрімко. Ваш робочий день він довгий, як і у всіх лікарів. Так, взагалі у лікарів не нормований робоче день, а в мене тим паче, тому що я ще веду блог, я ще спілкуюся зі своїми читачами, відповідаю на питання, що приходжу вранці до, в гості до телепередач, щоб розповісти щось про профілактику. Але це дуже важливо. На це не жаль часу. У вас вже величезний досвід, більше 17 років, так. як я розумію. Так. Скажіть, будь ласка, ну от чи міф це, чи правда, що все ж таки здоров'я залежить від пори року? Зараз осінь, Розпал, хоч і тепла, але все ж таки якісь є нюанси. Знаєте, скажімо так, це більш міф, ніж правда, тому що якщо людина здорова, ну, дійсно здорова, а в неї немає прихованих захворювань, прихованих проблем, вона себе чудово почувається протягом всього року. Ну, вона може там десь якийсь вірус спіймати да, і погано почуватися або втомитися. А якщо в людини є приховані захворювання, наприклад, є схильність до гіпертонії, чи вона веде неправильно неправильний спосіб життя, мало рухається, неправильно харчується. то будь-які моменти там переміна погоди, атмосферний тиск змінився. Е е він буде також залежати від цього здоров'я. Тобто, якщо ви почуваєтесь не дуже добре, в залежності від погоди про року, це також такий привід прийти до лікаря, перевіритись. Тому що ми звикли як робити, ми йдемо до лікаря, коли нам дуже вже погано. От ми вже розуміємо, на роботу ми сьогодні прийти не зможемо. Так погано йдемо до лікаря. Але ті зміни, які в наших судинах, в нашому серці відбуваються потрошки рік за рік за роком, вони часто невидимі для нас, ми їх не відчуваємо. Коли вже приходимо. До лікаря вже є гіпертонія, є атеросклероз. Лікар не може нам змінити нові судинки, поставити. Тому я вважаю, якщо є схильність до проблем здоров'ям залежності від пророку, це привід прийти до кардіолога. Я так вважаю. Я знаю багато блогерів, я знаю багато лікарів, а лікарів-блогерів знаю небагато. небагато ви... так. З чого все почалося? Як ви відчули, що от, треба в цьому напрямку реалізовуватися, розповідати людям? Ну почалося певно від того, що я працюю в дуже складному відділенні. Тобто я працюю вже 17 більше навіть років у інфарктному відділенні, і я звернула увагу на те, що люди, які приїжджають до мене на швидкій допомозі, на припускник вже з інфарктом да? або перед інфарктним станом, це люди їх. Перший візит до лікаря, от такий дуже трагічний з мігалкою. І я розумію, що якби ця людина, яка приїхала зараз вже з болями, з змінами на кардіограмі, її життя назавжди зміниться. Якби ця людина приїхала на 10 років за цей період часу, ми б зробили профілактику, ми б виробили індивідуальну схему, людина змінила б своє життя, своє харчування, свою фізичну активність. І цього інфаркту могло не статися. І от саме тоді мені... Здалося, що ну, варто спілкуватися з людьми, пояснювати просто про складне, тому що лікарі вони дуже складно все пояснюють. Часто люди виходять з кабінету і нічого не розуміють, що він розповів. Ще і написав все роз... розумієш. І, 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 і мені здалося, що це дуже гарна ідея розмовляти за сторіночок блогу і просто про складне розповідати людям, яких нічого не турбує, ніяких немає проблем з серцем, які б ніколи не пішли до лікаря, бо ж немає проблем. Розповідати, як вони можуть змінити своє життя, щоб не потрапити до мене в інфарктне відділення. Надихаючи. <реш> <реш> як підбираєте теми? Це натхнення, чи у вас є якийсь контент-план? Ну, мені здається, що є і натхнення, але є якісь випадки з життя, тобто запитання. Дуже багато читачів вони надсилають запитання. Є стандартні запитання, які приходять кожного дня. Тобто теми підказують як читачі, так і випадки на роботі, і так розуміння того, що треба, як у людині треба, щоб в голові все склалося, щоб вони зрозуміли, що їм робити, щоб не захворіти. Так, ну, Логічно ж сказати, де ми можемо вас почитати на сторінці Фейсбук. У Facebook в, в мене є блог. Да, тобто я веду Фейсбук, він називається Ваш кардіолог. От на днях я підписала вже контракт з видавництвом і буде книга. Мені дуже багато читачів писали, що коли вже буде книга. Тобто ми вирішили зібрати всі статті. Навіть таку думаємо, над такою провокативною назвою як залишити лікарів без роботи. Ну це дійсно так, тому що якщо людина щось буде робити своїм здоров'ям, то у лікарів буде менше роботи, менше інформація. Фартів, менше інсультів, менше гіпертонії. Це хороша ідея мені здається. А Не відчуваєте, що до одного дня наступить той час, коли ви станете Ой, письменницею і вже перестанете працювати. Е, ну, Чи це в я не, справі не знаю? Можна? Ви знаєте, дуже ж багато лікарів були письменниками, але я не можу жити без роботи, тобто мені. Не цікаво викладати, мені не цікаво, але мені дуже цікаво працювати саме з пацієнтом. От спілкуватися з пацієнтом, бачити розуміння в очах людини і бачити зміни його здоров'я. Тобто, я думаю, що просто може з часом не буде таких важких відділень, не буде інфарктів, не буде інсультів. А може бути просто спілкування з пацієнтами і звісно, і письменницька діяльність. Мені це дуже подобається. Не було такого, що до вас приходять пацієнти, кажуть, М -м, я вас знаю. Буває так. Так, буває, буває да? звичайно, буває. Люди, люди пізнають, хто по телевізору бачив, хто в газеті бачив там в виданнях, хто о, читає блог. Але це люди, вони вже підготовлені, приходять. Каже, я знаю вже, що таке холестерин, що таке ліпідограми, які аналізи треба здавати. Як ну це приємно І що, вам легше жити? Ну і мені легше, і мені приємно, що той час, який я витратила на ці статті, це багато часу насправді. Це вони не пройшли дарма. Тобто людям це дає користь. Ну, от, бачите, є різні способи, як збирати підписників. Пані Анна просто на роботі розповідає про те, що знає. У вас дуже складна специфіка роботи, і я розумію, що це треба ну, абстрагуватися в якийсь момент, щоб це через себе не пропускати. Яким чином от лікарі, особливо кардіологи, Відключається, відключається. Ну, якщо чесно кажучи, вже 18 рік, але в мене не завжди вдається це робити. Тобто, звичайно, коли ти бачиш біль, коли ти бачиш сльози, ну, це, це торкає, а це не може. не… Але з часом, ну, певно, ти просто. Маєш навчитися залишати свої робочі емоції на роботі. Тобто, коли ти виходиш з роботи, ти маєш по подумки залишити весь цей тягар на роботі, і йти вже з позитивними думками. Тому що наступного ранку, ну взагалі додому, ти маєш принести якийсь позитив. Да? Ну, не можна ж... І наступного ранку на роботу до цих пацієнтів, яким так важко, ти теж маєш принести якийсь позитив. Тобто, просто треба переключатися, вміти відпочивати. Це взагалі дуже невід'ємна частка формування здоров'я, щоб. Людина, знаєте, як первісна людина, вона бігла від льва, вона дуже лякалася, в неї був високий тиск, стрес, але вона заходила в свою печеру і забувала про того льва відпочивала. А ми в свої печери заходимо, але ми продовжуємо бігти від льва, так? тобто ми продовжуємо нервувати, переварювати в себе в голові. Тобто, це дуже важливо вміти залишати проблеми позаду, і мистецтво релаксу має бути це для здоров'я дуже корисно. Ано, ну у вас вже у вас є улюблена робота, професія, у вас є блог, буде книга. Так а тепер я вам пропоную, що у вас був би один ексклюзивний випуск в рамках нашої програми, свої рубрики. Це Спеціально для вас, Анна Солощенко, розповість, як змінити сьогодні своє життя, свій стан? З чого треба почати? Перші п'ять кроків або три. Давайте почнемо п'ять кроків. Я думаю, що першим кроком це має бути відмова від чогось шкідливого. Тобто, в нас у кожного є якісь шкідливі звички. Хтось любить допізна сидіти в Фейсбуці, хтось курить, на жаль, хтось вживає дуже багато солі або жирної їжі. Тобто, я думаю, що кожен, кожна людина, вона, якщо відверто буде сама собою, вона знає, де її проблема. Давайте домовимося, що в наступні два місяці ми відмовимося хоча б від однієї Шкідливі звички це вже дуже буде багато користі для здоров'я. Якщо ви курите, це обов'язково треба покинути. Я теж колись курила дуже багато, 14-15 років здається. Взагалі, це дуже така тема, що лікарі курять, да і вони всім кажуть, ні, не курне курить, ласка, не. і потім ідуть курити. Тобто починати треба з себе. І я можу сказати, що це взагалі чудова. Ідея, от якщо ми покинули одну за одною якісь свої шкідливі звички, друге, що ми маємо, ми маємо багато рухатись. Ви знаєте, раніше люди помирали від чого? Від інфекційних епідемій, від війн і від недоїдання, бо було мало їжі. Зараз останнім часом, останні десятиріччя проблема навпаки, люди гинуть від того, що не переїдають, і харчова промисловість вона нас балує давна, звільнила нам час для жін, саме для жінок. Щоб вони могли вести свій блог, працювати, 에, ходити в театр. Але на жаль, промисловість ця вона е, на наші столи е, кладе дуже шкідливу їжу. Тобто в ній багато солі, трансжири, це дуже велика проблема. Тобто я пропоную почати більш правильно харчуватись. Е, немає там ніякої мудрості великої. Просто купляти е, ваші продукти не в магазині, не в супермаркети, а на базарі, на ринку свіжі, додавати якнайменше солі більше якісь натуральних приправ у ці трави, які. Продаються і е, запам'ятайте таку дуже е, важливу річ: що тваринна їжа, тобто, якщо ми їмо якесь нежирне м'ясо, якісь е, молочні продукти, яйця, вона має бути втричі меншою, ніж рослина. Тобто, якщо ми запікли на ну, наприклад, 100 грам м'яса е, там курки, ми маємо взяти 300 грам салата і частіше їсти морську рибу. Е, от ми вже відмовились від якихось шкідливих звичок, ми почали трошки правильніше харчуватися, це дуже великий шлях, що ще треба рухатись. Так? Тобто ми маємо розуміти, що зараз сучасна людина вона взагалі не рухається. Я дуже часто чую від своїх пацієнтів, що я на роботу бігаю цілий день, але, на жаль, це не враховується. Не враховується ваше переруху по офісу. Не враховується праця в городі, не враховується, якщо ви бігаєте за маленькими дітьми, навіть не враховується якийсь хатній хлопець. Тобто, не менше ніж 150 хвилин на тиждень у людини має бути якийсь спорт, і це спорт не вдома, це спорт на вулиці, в якомусь тренажерному залі, спортивному клубі. 150 – це мінімум. І обов'язково треба контролювати свій пульс. Тобто, дуже часто в спортзалі бачиш людей, які думають, що вони тренуються на ну, але це такий е, е, дивний е, спорт, тому що я вважаю, ну, пульс має бути не менше, ніж 60-65% від вашого максимального пульсу. А максимальний пульс дуже е, просто вирахувати по формулі 220 мінус вік. От якщо у вас пульс більше, ніж ці відсотки, ви дійсно тренуєтесь і е, 150 – це мінімум, а краще, щоб це було тричі на тиждень не менше, ніж годину. От е, перші кроки вони дуже прості. Але е, е, саме важке це е, себе примусити їх зробити. Тобто, перший час, коли люди починають правильно харчуватись, їм не дуже смачно, але потім вони звикають. Е, е, і їм вже щось дасть там якийсь Макдональдс чи щось, їм вже буде не смачно. Перший час спортзалі дійсно важко, тому що серце не звикло так працювати судини, Але потім ви отримуєте задоволення. Перший час без сигарети дуже важко, нема куди себе подіти, але можна замінити цю традицію на якусь іншу, наприклад, пити чай, заварювати. Просто людині потрібен відпочинок, да? тобто нікому не подобається курити, тому що це не дуже приємний запах, не дуже приємний смак. Треба зрозуміти, нащо людина курить, тобто що вона хоче за ці 4 хвилини? Відпочити, отримати задоволення. Можна подарувати собі це іншим шляхом, якусь іншу традицію видумати для цього. От така от рубрика нова у нас у програмі. Анна Солоченко, Дякуємо, що ви надихаєте як мінімум своїх підписників. Я бажаю, щоб їх ставало дякую. більше. І наостанок скажіть, коли вийде книга? Ну я думаю, що через півроку вже буде. Ми вже працюємо зараз, згруповуємо статті, вибираємо найкращі, редагуємо їх. Я вважаю, що через півроку вже має бути книга.